Добре, ну що, сьогодні хочу вам розказати про Ruby on Rails і різні таскранери і модуль білдери, такі самі популярні. У нас зараз є Gulp, Grunt і Webpack. Секундочку. Трошки в першому пункті трошки розкажу про них, що це таке. Кожен з них. Далі покажу вам базові конфігурації, як вони працюють, і, звичайно, порівняння, і в кінці вже там є слайд з такими туторіалами, можна більше сказати, як ними користуватися. Ну що ж, поїхали. Для початку Grunt. Grunt це, можна сказати, перший в своєму роді такий джаваскриптовий таскранер. Можна сказати, навіть він щось більше до автомейшену, тому що він автоматизує всі наші таски, які дуже часто нам потрібно використовувати, ранити, такі як тести, лінтер, мініфікація файлів там, та інше. Далі трошки про Gulp. Gulp у нас, можна сказати, це також така тулза для автомейшену, але це є побічний, так би, продукт від гранту, тому що у гранту були свої недоліки, і та частина тіми, яка бачила ці недоліки і хотіла їх виправити, але так склалося, що їм, можна сказати, не дозволяли це зробити, то вони вийшли з тіми і зробили, як то кажуть, свою тусовку. І получився в них такий продукт, як Gulp. Потім побачимо порівняння, що в них з цього вийшло. І Webpack. Це, можна сказати, сама молода така тулза. Вона в себе включає не тільки Automation, а дуже багато іншого корисного. Тому вона є досить популярна на сьогоднішній день. Принципі, ось так коротко. І може замінити Grunt і Webpack з легкістю. І плюс має додаткові всякі фічі прикольні. Ну що ж, перейдемо до базових конфігурацій гранту. Ми бачимо, наш файл приблизно виглядає ось так. Перше, ми просто інкапсулюємо конфігурації. Ну, тут ще можна зверху було дописати, що спочатку require або імпортим наш пакет гранту. Після того ми ініціалізуємо наші конфігурації ось в цьому рядочку. Ой, перепрошую. В якості нашого файлу package.json засовуємо, щоб потім можна було витягувати різні нам потрібні різну потрібну інформацію, таку як версія того чи іншого модуля, чи ще щось, чи назву. В даному прикладі я вам хочу показати, як відбувається ранення лінтера і, можна сказати, hot reload, тобто watching. Ми дивимося за файлом, якщо є якісь зміни, то він зразу підхвачує ці зміни і перевіряє їх, чи все коректно. Отже, почнемо. Ось наша таска, JSHint. В файлах ми вибираємо, можна сказати, такий масив з файлів, за якими ми хочемо слідкувати. Ось, наприклад, grunt файл і src. Всі файли і всі папки, які з розширенням JS, він буде їх перевіряти. Також можна додати додаткові опції, ну, наприклад, jQuery, ось у нас є. І після того ми робимо watch. Watch також показуємо, які файли, тобто ми вже можемо використовувати нашу таску jshint.files, який йде сюди, і також у нас є grunt файл і всі файли з розширенням JS, які є в папці src. І також назва таски, тобто JSHint. Також для того, щоб нас це все ранилось, нам потрібно інстальнути пакети, такі як Grunt Contribute JSHint і Grunt Contribute Watch, щоб воно все працювало. В кінці, ну, це можна робити як в кінці лоади ці NPM пакети, так і зверху перед Grunt Init Config. Це немає різниці. І також перейдемо
до регістру. Тобто в нас по дефолту, якщо ми пишемо дефолт, то коли ми просто пишемо грант в нашій консольці, то він буде по дефолту нам виконувати ось цю таску. Тобто він буде нам запускати лінтер. Якщо ми ж пишемо якусь назву тасок, ну тобто там лінтер чи ще щось, нам потрібно написати там grant run лінтер, і він буде нам запускати нашу таску. Тобто є дуже багато. Можна під одним іменем запускати декілька тасок, тобто там coverage and testing, і ми тут просто додати різні наші таски, які ми хочемо заранити під цією командою, і воно все буде нам виконувати. Далі в нас йде налаштування галпу. Ось тут ми вже бачимо, зареквайрили галп, різні допоміжні пакети. Ну, також є в нас, вже бачите, окремо кожна таска створена. І плюс до того, в таскі delete, це якраз таска clean, це для того, щоб після кожного білда на продакшні, наприклад, ми клінили, видаляли цю папку build, і щоб нова створювалась. І також таска в нас є для мініфікації наших картинок. Тобто для цього також потрібно підгрузити різні там плагіни, які в нас є для галпу, і використовувати їхні опції. В принципі, тут також в кінці пишемо galp task вже. Тут же бачите, у нас вже дві таски є: watch і images, щоб вони одночасно ранились, коли ми будемо запускати просто команду galp в нашій консольці. Ну, в принципі, тут досить схоже до гранту. Нічого складного. І переходимо до випаку. Ну, випак у нас дуже компактні базові конфігурації. Це для того, щоб у нас успішно збілдалися наші всі файли. В принципі, тут не треба навіть сильних знань JavaScript. Тут, в принципі, йде все по логіці. Entry – це у нас вхідний файл, який може бути просто як строка, може бути масив з шляхом до різних файлів, які ми хочемо збілдати. Output – зрозуміло, що це, що нам на виході получиться. Пишемо шлях до наших, де це буде розміщатись, і назву файлу. Тобто також можна для, якщо ви хочете різні файлів для вендорних, наприклад, якихось залежностей, все це можна також все зробити. Я тут написав, тому що трошки місця не вистачає на слайдах. Про модулі. Модулі – це у нас додаткові властивості нашого випаку, також лоудери. Як ми бачимо, у нас є один лоудер, який білдає і компілює наш CSS. Тобто ми використовуємо loader style і loader CSS. Його також треба завантажити командою npm install відповідний loader, але їх не потрібно реквайрити або імпортити в наш конфігураційний файл. Випак сам його знаходить, якщо він є. Якщо немає, то він просто говорить, що немає такого модуля, просто потрібно його загрузити. Принципі, з базовими конфіграціями все. Можливо, якісь є запитання такі проміжні. Питання є, питань нема. Дуже добре. Поїхали далі. І зараз перейдемо вже більш до Ruby on Rails. Я також шукав, які є гемки цікаві для цих наших таскранерів і модуль білдерів. І ось знайшов для кожного мінімум по одній. В принципі, для випаку я знайшов дві такі гемки хороші. Пізніше про них розкажу. Просто знайте, що вони існують. Далі про конфігурацію. Для початку нам потрібно наш гемфайл додати відповідний гем. І після того, як ми проранимо команду bundle install, потрібно прогнати команду для генерації наших базових конфігурацій
Ось для гранту, наприклад, RailsG назва нашої гемки і команду install. По дефолту в нас препроцесор для стилів є SAS, але якщо ви хочете, щоб або використовуєте LESS, ось у нас є допоміжні опції, препроцесор, пишете LESS і воно вам конфігурить. Зараз ми побачимо, як воно виглядає, приклад. Ось, після ранення команди RailsG gemka install у нас створюється grunt файл. Ось бачите, все так, як було, як в прикладі. Ось тут вони зверху інклюдили їхні NPM, всякі плагіни. І різні конфігурації. Ось package.json, директорії, gshint, sass, css. Ну, дуже багато різних тасок по дефолту у нас є. І ось бачите, у нас є дефолтна таска build debug. Ось, якщо ми просто в консолі заранимо grunt, то воно, ось ця таска у нас зараниться. В принципі, також ще створюється JSON файл. Тут нічого такого складного немає. І це наша папочка. Task option. Ось тут у нас кожна таска, в принципі, є в окремому файлі з опціями, з дебагом, з пабліком і всім, що потрібно для цього. Ось так працює наша гемка. В принципі, в кінці я там додав додаткові лінки там по туторіалу. Можете собі потім переглянути після презентації, як воно працює. Там буде в кінці демка, відео, презентація, як цей працює гемка. Далі. Далі в нас іде веб-пак. В принципі, для Ruby on Rails 5 версії ми можемо не використовувати різні гемки. У нас вже вбудований веб-пак. Нам просто при створенні нової аплікації потрібно додати таку опцію, як веб-пак, ось тут зверху видно. Якщо ж у вас рельси менше п'ятих, ось є, було дві гемки, я вибрав веб-пакер. Ось як його заінклюдити в гемфайл, або якщо можете просто з мастера стягнути останні зміни. Також для цієї гемки потрібно нам такі прекондішени, наприклад, саме головне це в нас YARN, а не NPM. Тому для цього потрібно бути уважним, щоб потім не було у вас дурних помилок. Ось також пораннім команду webpacker install. І у вас в вашому проєкті появиться в папці config папка webpack. І тут вже також будуть різні конфігурації, ось наші лоудери, які в нас є. І відповідно конфігурації є для налаштування веб-паку для різних там енвайрментів чи ще чогось. Ось для тестів, для продакшену, дев-сервер. Є різне. Також, що є хороше в веб-паку, це є такий пакет веб-пак мерч. Тобто вам не потрібно писати по 150 разів одні й ті самі конфігурації, ви просто можете ваші, наприклад, девелоп конфігурації зареквайрити і змерджати їх з вашим теперішнім для продакшена конфігураціям. Тут не так їх багато. От, наприклад, ця конфігурація нам додає те, що мініфікує наші файли всі. Також це можна проранити з командою webpack rskp, тобто це нема різниці. В принципі, по webpack-у також все. Перейдемо до галпу. Галп. Для галпу також знайшов гемку, але вона
Я щось так переглянув, вона не дуже така сама популярна. Але що є, то є. Також інсталюємо гемку. По дефолту у нас є два типи ранерів для тестів: Jasmine і Quint. Тобто по дефолту у нас Quint стоїть. Якщо ви хочете Jasmine, просто ось заранили команду мінус те Jasmine і все. І в нас вийшло з Jasmine замість Quint. Далі. Після того, як ми проранили цю команду, у нас конфігурується файл. Бачите, він не дуже такий великий. Просто тут реквайруються всі наші таски, які є в папці gulp в руті. Ось якщо ми переглянемо, у нас створюється папка gulp і відповідно різні конфігурації. Тут не буду сильно розказувати, тут в принципі все має бути понятно. Тут для препроцесорів, для картинок. Ось асети, різні картинки, JavaScript, папка для CoffeeScript. І наші таски. Тобто тут також по дефолту створюється дуже багато тасок для препроцесорів, для дефолтні, кліна, для білду, для вочингу. Можна переглянути. Тут також нічого складного. В принципі, все по тих гемках. Зараз перейдемо до перформансу порівняння. Як ви бачите, у нас Grand є самий повільніший, випак самий швидший. Ну, я думаю, тому що Grand це так якби перший такий ранер, і в нього є багато недоліків, тому їх треба виправляти для перформансу. І Gulp вже, так як я казав, що це є побічний продукт від гранту, і та половина тімка, яка бачила проблеми, бачимо, що вона їх вирішила і досить так суттєво вирішила. Тому у нас Gulp є майже вдвічі швидший, ніж грант. Ну і випак, можна сказати, так якби сама молода наша тулза і там стек технологій, які є, дозволяють йому бути одним з самих швидших. Також по плагінах. По плагінах. Як бачите, також Grant тут має найбільше плагінів, тому що він найстаріший, можна сказати, і для нього вже створилося дуже багато різних плагінів, але це не означає, що вони дуже корисні. Просто вони існують. То не означає, що вони якісні. Випак, так як самий молодий з цих тулзеній, то відповідно саме менше має плагінів, але дуже корисних. І відповідно для завантаження. Тобто у нас випак за останній рік став самим популярним таскранером і модуль білдером одночасно. Як ви бачите, десь можна сказати в 3 рази більше, ніж Grant, і вдвічі більше, ніж Gulp. В принципі, в мене все. Ось тут ще є корисні туторіали, як можна працювати з цими гемками. І все. Дякую вам за увагу. І тобі дякую, Назар. Мої питання. Раз, два, три. Чую. Файн. Так от, питання. Скажи, для чого переходити... Значить, є аплікація, яка написана на рельсах. Каюзує сеть пайплайни. На ній все працює, так? Тут збоку висить якийсь випак, грант і так далі. Для чого переходити взагалі? Які бенефіти, плюси? Які бенефіти, плюси?
Ну, для початку ж це можна також в наших нових рельсах можна заранити вже і команду, щоб нам зразу конфігурили там React чи Angular. Це буде плюсом, тому що воно наконфігурить нам базові конфігурації, для того не потрібно там перенапрягатись, можна так сказати, сильно, щоб наконфігурити це все. Типу в тому випадку, коли в тебе є React, а в Angular, правильно? Ну, в принципі, якщо якась пішка, наприклад, з рельсами чи ще щось, це досить великі плюси, щоб пришвидшити роботу і не тратити зайвий час на це все. Окей. Десь це пробував робити? Назар. Чого ти? Я пробував тільки з веб-пакером. В принципі, там все було. Подивився саму гемку на гітхабі, подивився, які там інструкції для того всього. Там, в принципі, все досить докладно розписано, можна почитати. Там різні конфігурації, якісь там, які тобі потрібно, і в принципі все раниться добре. Ну, з Webpack Rails не пробував, але Webpacker попробував, як він там заранитись. Ну, там трошки загвоздка в тому, що треба було встановити цей Yarn, альтернатива NPM, тому було трошки так некомфортно працювати з Yarn, бо не з непривички хіба що. От і все. Давай таке трошки інакше запитання. От то, що пам'ятаємо трохи швидше спілкуватися, то виходить, що доцільніше просто розділити рельсівську аплікацію з WebUI. І тоді друге запитання відносно Романа запитання. Наскільки це доцільно робити разом? Rails аплікацію плюс Angular, допустимо. Наскільки доцільно? Ну, я, чесно кажучи, прибічник розділяння аплікацій, так мені здається, буде просто зручніше працювати. Тобто ми говоримо, це фіча для тих, хто вже вступив і має і бекенд, і Ну, фронтенд в одному репозиторії. в принципі, це можна і можливо, в деяких випадках пришвидшити запускання якоїсь там фронтенд частини чи якихось додаткових оптимізацій зробити з веб-паком, тому що там є дуже багато різних плагінів, які можуть допомогти, наприклад, розділяти Bundle.js і розділяти стилі, тобто розділяти вендорні і прості ваші файли, тобто які потрібно, він може додатково підгружати тоді, коли потрібно, а не просто там все на купу загрузити, тобто може пришвидшити вашу аплікацію таким чином. Так, дякую.